Це наш рідний дім. Тут живе сім'я Шароварів. І я дуже люблю квіти. У нас дуже великий квітник. Зараз осінні канікули, будемо разом з дітьми прибирати. Вони вже загрібають листя на подвір'ї, троянди обрізаємо. Маємо в нашому господарстві дуже багато всього. Зараз 5 свинок, а зазвичай буває і 8. Собачка, котики, конячка наша Маруся. Ну і корівка була. 22 роки тримали корову, а оце зараз допомагаємо батькам по господарству. І корівка в нас одна на дві сім'ї. Це обійця 45-річної Людмили Шарабар із Довговолі. Вона – директорка школи, а у вільний від роботи час – ведуча весіль. Нещодавно жінка отримала звання матір-героїня. Має 5 дітей, а також онука. Коли в нас збільшувалася сім'я, я починала кастрюльки збільшувати, купувати все в магазинах не кілограмами, а мішечками. Жінка розповідає, що справлятися з великим господарством завжди допомагали діти. Складно було. Треба було вранці завжди встати, видоїти корову, наварити, прибрати. Але я завжди раділа тим, що мої діти ставали і разом зі мною все робили. Нині старша донька Людмили, 22-річна Софія, має свою сім'ю та живе окремо. Двоє старших синів, 20-річний Ярослав та 17-річний Василь, навчаються у Києві. У домі живуть двоє молодших – 13-річний Захар та 11-річна Соломія. Я вважаю, що моя мама найкраща, тому що вона нас любить всіх однаково. І немає такого, що вона когось би полюбила не так, як всіх. Ми працювали складно, важко, я пам'ятаю ці пельмені, завжди цілий стіл обліплений всіма пельменями. До мене подруги прибігали, казали: Софія, йдемо гуляти. Я кажу: поки я не зроблю стільки, то таку-то порцію ми не вийдемо. Всі завжди дивувалися, але я безмежно вдячна своїм батькам за те, що мені зараз дуже просто, за ці мудрі настанови, мудрі поради, які вони завжди давали мені. Людмила Шарабар каже, відновити сили допомагає вирощування квітів та спілкування з людьми. Тому і веде весілля вихідними. Дітей виховує за принципом, що посієш, те і пожнеш. Коли хтось щось говорить, щось десь не так, я завжди кажу, ви просто спробуйте 1 вересня одягнути їх всіх, 5 до школи відправити. От такий ритм життя мене навпаки, мабуть, якщо зупинити, то я навіть не знаю. Я, мабуть, не знаю, що я буду робити. Це ж завжди я привикла. Городу багато, господарства багато, дітей багато, всього багато. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.